Добрий вечір. Я Наталя Поляниця, запрошую вас під абажур. Сьогодні у мене в гостях особлива жінка. Мужні, сильні чоловіки стають перед нею на коліна. А жінки, от дивлячи їй у слід, захоплюються і часом сплакнуть. Ви знаєте, це та жінка, яка довела, що життя на інвалідному візку – це ще не вирок. Що тут починається дійсно боротьба, починається воля, починається незламність і починається любов. Вона в своєму житті, звичайно, багато пройшла і довела, що саме особистість може згуртувати навколо себе людей і повести цих людей шляхом саме до перемоги. От в неї є громадська організація. Що це за людина? Зараз ми подивимося буквально декілька хвилин відео. Що ми вже не можемо не бути тут. Тому що тут дуже багато наших друзів, тому що тут зараз здобувається нова історія України, кується нова історія України. І своїми піснями, своєю музикою, своїми віршами. Ми не вміємо воювати, ми вміємо воювати ось так, мистецтвом. І тому ми долучаємося у міру своїх можливостей, у міру своїх талантів, для того, щоб бути разом, бути однією Україною. Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину. За нашу землю священну Україну. Сьогодні вечір під абажуром ми проведемо з вами з Оксаною Радушинською. Вона є керівником громадської організації «Творчі сотні. Рух до перемоги». Також поетеса, також письменниця, також телерадіоведуча, журналіст. І я рада бачити її під абажуром. Добрий вечір, Оксана. Доброго вечора, пані Оксана. Добрий вечір. Оксана, вам вдалося згуртувати навколо себе творчих людей і повести їх туди, де війна, повести їх туди, де вони потрібні, потрібні хлопцям, які захищають нашу Україну від російського окупанта. Знаєте, я скажу так, що на якомусь етапі ти розумієш, що часом цифри говорять за те більше, ніж будь-які красномовні слова. 33 поїздки в зону АТО, 350 концертів і мистецьких акцій. Приблизно. Так, скажімо плюс-мінус, так. Близько 60 тонн гуманітарної допомоги. І усе це ваша громадська організація. Що це за люди? Люди, яким в першу чергу не байдуже. Тому що можна бути дуже мега-талановитим, можна бути мега-популярним, але якщо ти розумієш, що твоє життя, воно вибудовується ось на такому споживацькому рівні, на рівні, а що я за це отримаю, а що я за це буду мати, тоді це теж класні люди, тому що ми всі класні, але, можливо, нам десь не по дорозі в якійсь мірі. Тут певна жартовність має бути в першу чергу. Однозначно. Ну, провести добу в дорозі, в автобусі, і вранці, це так, вранці виїхавши, день, ніч, і вранці приїхавши у зону АТО, і одразу з коліс починати працювати концерти. І таких концертів три, інколи чотири в день буває. Власне, ось це відео, з якого почалася сьогоднішня передача, це Маріуполь, травень минулого року, 2017 року. І це, так, друга доба без сну, що називається. Тому дійсно має бути певна жертовність і певне розуміння своєї місії ось саме в цей час. А ви шукали цих людей? Чи вони вас знайшли? Знаходяться. Справді знаходяться люди, от якось так Бог дає, що подібне притягує подібне. Не так давно, під час однієї з поїздок в зоні АТО, один з командирів сказав, люди, вони так, божеволюють не всі разом, божеволюють поодинці, і потім підтягуються. От певно, ми от теж до певної міри, інфіковані в гарному значенні цього слова, оцією ідеєю прислужитися, як би це не пафосно звучало,
Україні загалом і от конкретним людям, безпосередньо тим людям, які там на війні, яких ти знаєш, більшість яких ти не знаєш. Але разом з тим, твій приїзд, от те, що ти з ними поспілкуєшся, безпосередньо, от як ми з вами спілкуємося, чи під час концерту, піснями, малюнками, гостинцями якимись, від цього стає трішки тепліше їм, трішки ситніше, трішки затишніше. Ви знаєте, ви от зараз почали вже начебто відповідь на те запитання, яке я хотіла вам поставити, тому що, ну, звучить жахливо, звичайно, але це четвертий рік війни, чотири роки, так? От, і, звичайно, от змінилася ситуація, тобто коли волонтерський рух був дуже потужним на початку війни, дійсно потрібно було. Зараз я спілкуюся і з волонтерами, і з очільниками, і з хлопцями, які там були. І ну, майже усі, наприклад, говорять про те, що зараз не потрібно такої активної волонтерської допомоги. Та? Тобто армія забезпечена, тобто продукти є, от, цього не потрібно. Як вважаєте ви, і що потрібно тоді? Справді, у 14-му році, коли треба було там і кевларові шоломи, і бронежилети, і елементарний туалетний папір, труси, їжу, воду, цього не було. Направду, зараз все це є. Зараз не вистачає емоційної підтримки, отого, що людина людині. Не так давно прочитала матеріал очільник управління гуманітарно-психологічної роботи при Генштабі озвучив цифри про те, що 30% суїцидів, які стаються в армії, вони стаються саме в зоні АТО. І запобігти цьому можна саме ось, як би це знову ж таки, можливо, не зрозуміло, не звучало ось тут на мирній території, отим дитячим малюнком. Тому що отримуючи цей дитячий малюнок, про це вже багато разів говорилося. Тобто, але та позитивна, так, емоційна якесь нітка, налаштування. Оце, що про них не забули, їх не кинули. І в якийсь певний момент людині є підтримка і розуміння того, що там, от, на мирній території, про неї не забули. Чого ми туди їдемо? От їдемо саме з цим. Їдемо, щоб завести позитивну енергетику. Взагалі ми їдемо, я кажу, гуманітарний вантаж – це настрій, це емоції. Тому що наші концертні програми – це живе спілкування, це, звичайно ж, десь має бути сумна нота, щоб згадати полеглих, бо немає права їх забувати. Десь подумати про те, хто вдома залишився, посумувати, поскучати. Так вибудовуєте свою концертну програму, щоб торкнутися різних отих струн душі людської, а тим паче тих хлопців і дівчат, які на війні. Так, тому що в нас є година, трішки більше години оця концертна програма поки триває, і бійці, яких привезли десь з опорників, із передової, для того, щоб висмикнути їх от на цю годину з їхнього ось цього щоденного, буденного, ну, нерозміреного, але все ж таки більш такого сталого життя, висмикнути в інший світ, в світ спілкування, в світ емоцій різних. І знову ж таки треба торкнутися всіх цих емоцій. Тобто митців своя зброя на війні? Так, звичайно. І ця зброя дуже сильна. Тому що коли потім телефонують і кажуть, от наші хлопці вризали після вашого концерту, от ви там їм дали прочухана. Не розумієш? Класно, повоювали. Ми теж. Оксано, ви людина з особливими потребами, так? І, звичайно, ваші батьки, ну, все роблять для того, так, і матуся Ніна, і батько Петро, для того, щоб ви були щасливі, щоб ви могли бути разом зі своїми людьми, які поруч із вами, ну, всіляко вам допомагають, так? Як вони зреагували, коли ви вперше сказали їм, а я переконана, що це було рішення ваше, сказали їм, що ви хочете поїхати туди, в зону АТО? 100% це було рішення моє, коли в хаті під час увечері, коли ми про це говорили, і коли я так несміливо сказала про це, тато перше сказав, доця, їдемо, мама сказала, їдете, я вам поїду. Як і всяка мама, оберегти, втримати. Звичайно. І відверто була дуже така тверда і навіть десь на підвищених, можливо, тонах розмови, тому що я переконувала в тому, що мені це треба, що я мушу це робити. Мама говорила, знову ж таки, от як ти собі уявляєш, ти поїдеш в зону АТО, ти на візку. От як ти собі це уявляєш?
не уявляла на той час. Ви ж були і на нулі, ви були і в сірій зоні. Так. Оксана, це страшно в першу чергу. Я вже не кажу про дійсно ваші можливості, які от на сьогодні є у вас. Ну, мабуть, слово страх, воно якось воно інакше. Страшно вдома на дивані. А туди, коли їдеш, ти розумієш, що ти вже в тій ситуації, ти дотримуєшся отої низки правил, і ти розумієш, що тебе оберігають. А власне, ще от, повертаючись до того, як рішення прийшло, що ми поїдемо, саме в цей час, коли ця розмова працює в телевізорі, по новинах розповідають історію, як хлопець з добровольцем пішов в якийсь добробат, мама якийсь час, дуріючи вдома, поїхала слідом за ним, записалася медиком на той час, і коли тато на цей час був у відрядженні, вона йому залишила записку, він приїхав додому, попсіхував, як годиться. І поїхав за ними. І поїхав слідом за ними. І от розповідають про те, як вони втрьох служать. Ми всі втрьох вдома послухали це, і кажу, почули, поїхали. Втрьох служити. Направду, втрьох поїхали служити. І мої батьки, це дуже величезна підтримка, це мої руки. Це мої ноги, це мої емоції, це моя підтримка емоційна. Тому, ну, напевно, якби не було їхньої згоди, не було їхньої підтримки, ніхто б нікуди не поїхав. Ну, ви їздите з концертами, ви спілкуєтеся і, звичайно, ви читаєте хлопцям вірші. Та свої. Обов'язково. Тому що у вас їх дуже багато, і ви дійсно дуже потужна поетеса. Насправді, у вас є безліч просто різних, ви лауреат численних просто конкурсів. Нашої передачі, напевно, не вистачить, щоб усе це оголосити. От. І які вірші ви читаєте? Що вони потребують там? Вірші про них. Вірші про їхнє життя. Про те, з чим вони стикаються, про те, про що вони, можливо, навіть самі бояться десь собі, чи не допускають якоїсь такої думки, якихось емоцій, якоїсь слабкості певної. От саме вірші про них. Я почала розуміти і почала писати отакі вірші. Вони дуже змінилися, тому що всі, хто читають мої вірші, от тепер кажуть, ну це не та Оксана Радушинська, яка писала там спортивну лірику, філософську. Тобто, звичайно, вона теж є от такі вірші. Їх набагато менше стало, направду. Вони народжуються там, на місці, чи вже коли ви приїжджаєте, це все, як то кажуть, переварюється, перебільця всередині тебе горить, і тобі хочеться дійсно це все висловити? По-різному буває. Зароджуються вони однозначно там. Оці емоції, вони потім якось збираються, вони трансформуються у слова. Слова вже сплітаються одна до одного, і виходять якісь ось такі міні-історії про бійців. Я взагалі не зловживаю віршами. Один вірш на всю концертну програму, але це от той вірш, який має... Почитайте нам його, так? Да? Добре, залюбки. Давайте. Знаєш, про що так нестерпно мріється, коли помирають дощі, коли зачинається правда, і птах лине вдаль боязку. Отак розірвати відстань, як ривуться старі плащі. І голос почути у слухавці. Тільки немає зв'язку. А знаєш, про що так наївно мріється, коли вже мрій нема? Коли нас накрило землею від вибуху зовсім поруч. Про те, що колись ми зможемо лишити живі. І трава зійде по снігах причистая. І нас обійме голіруч. І нас вбереже між досвідків, що йдуть по полях з розтяжками, сіянням найперших променів чи спалахами мінометними. А серце навчилось вірити із відданістю дворняшки. А серце бронею вкрилося між чергами кулеметними і не б'ється, бо так безпечніше. 100 сотень, розбившись з кручі, ми вже розучились плакати. Ми просто живемо болем. Слова на війні спресовані, холодні, гарячі, тягучі. Почути твій голос у слухавці. Не вмерти б, допоки бою. Сказати б, про щось насушне є, про щось, може, і буденне. Про те, як дитина посопує. Про тайну вогню у грубці. Ти знаєш, так дивно хочеться життя
між смертей сотене з тобою прожити, збутися і голосом стати в трубці. Ну, от я надію, що після такого вірша, після концертної програми, хтось позвонить додому. Я вам дякую. Я навіть боялась навіть пошурхнутися, якщо чесно. Настільки пронизана просто болем, тим, яким ви відчули там разом з хлопцями усе ваше єство повністю. Зараз хочу нашим глядачам нагадати, що ви дивитеся програму «Під абажуром». І сьогодні у мене в гостях Оксана Радушинська. Вона є керівником громадської організації «Творчої сотні», «Рух до перемоги» і поетеса, письменниця. Оксаночка, ми продовжимо. Да? Давайте поговоримо про ту географію ваших поїздок в зону АТО, да? Угу. Де ви були, і про ті концертні майданчики, я би назвала їх також особливими, на яких ви виступали. Дуже особливі концертні майданчики, тому що коли виступаєш у колишньому корівнику, або коли виступаєш десь у бліндажі, то тут було, то там. Або серед кущів. Або серед кущів, угу. Так, по-різному. Бувають, звичайно, і будинки культури, звичайно, буває, але це так швидше виключення з правил. А зазвичай десь от в полі, десь в лісі, от вділили нам майданчик, все ось тут цих 2 на 2 метри, оце ваша сцена. І працюємо на цій сцені, і танцюють наші дівчата з бійцями на цій сцені. А географія, вся зона розмежування отак від Щастя, від Станиці Луганської і до Маріуполя, Чермалик. Ну це і нулівка, і третя лінія, зона, куди відводять бригади для відновлення. Оксана, були особливо небезпечні от території? Та, власне, кожна поїздка, вона є небезпечною, але завжди дуже... Я не хочу розповідати якісь там такі жахастики, тому що, по-перше, їх і не було нічого такого страшного, тому що все дуже планується, все, кожен крок вивірюється. Це по-перше, а по-друге, за нас відповідають ось ті командири підрозділів, куди ми їдемо, тому що вони розуміють, що волонтерів їх треба берегти. Просто треба бути поміркованими, не можна намарно ризикувати, не можна оце геройство виявляти. Я завжди кажу, ми не хочемо стати героями посмертно, ми хочемо робити свою роботу. І тому, відповідно до цього, підходимо до справи. Угу. Переглядаючи ваше аматорське відео, ви зазвичай фільмуєте деякі речі там на телефон. От, звичайно, впало в око, як ви, ваші дівчата, танцювали разом з грузинами. О. Зараз подивимося цей фрагмент і далі Оксана розкаже. Оксан, про цей епізод розкажіть трошки. Ну, от, власне, це і є те, що називається «Нуль». Це грузинський легіон, славнозвісний, який от, відвоює і відвоював українські території. Приїхав до них в гості, звичайне село, порожнє село, звичайне. Вони живуть от в звичайній хаті, яка стала таким грузинським двориком. І от цьому малесенькому грузинському дворику відбулися і ось такі танці. Потім ми до хлопців приїздили ще в січні, і тоді взагалі потрапили так. В них іде бій за селом, це буквально метрів 100-150, а ми в цій самій, вже в хаті,
танцюємо, гуляємо, працюємо концерти. Вони так забігли, послухали одну пісню, там по рації комусь ще сказали, все, вибігли і побігли. Оце теж про що ми говорили, про ту емоційну підтримку. Так, так. Віці. І вони казали, от ви нам тут концерт, а ми їм там такий концерт. Такий концерт їм там. Да, ми зараз це говоримо з, ну, з усмішкою, звичайно, того, що навіть такі часи якось людина намагається, ну, оберігати себе, та от через якийсь гумор, та через якісь такі моменти позитивні. Давайте ми поговоримо про те. Мені здається, що громадську організацію «Творча сотня. Рух до перемоги» там, на Донбасі, знають більше, ніж тут, на Хмельниччині. 100%. Хоча інформація, звичайно, поступає. От, і ви задумали дуже таку цікаву річ. Ви вирішили зробити у Хмельницькому свій творчий вечір. Розкажіть про нього. Це не творчий вечір, бо навіть це буде своєрідний концерт-звіт. Тому що, дійсно, нас знають на Донбасі, там «Творча сотня», все, нас знають, нас впізнають. А ось в Хмельницькому, ну, десь чули, десь читали, десь там в Фейсбуці, можливо, бачили. І от ми хочемо прозвітувати перед земляками про те, куди ми їздимо, що ми робимо, тому що ми отримуємо постійну підтримку. Власне, я надзвичайно дякую усім землякам за те, що нас підтримують. І я, мабуть, не буду зараз перераховувати всіх, тому що можу зараз там розхвилюватися, когось не згадати. Всім щиро дякую, хто нам допомагає. Надзвичайно дякую нашій творчій сотні. В нас це родина, справді. Ми не просто колеги, ми не просто друзі, ми родина. Ми на свята, коли якісь є, ми вітаємося, ми зустрічаємося, коли якісь проблеми, ми підтримуємо один одного, і це, певно, дійсно дар Божий. І ви ж з різних міст, там ви сама зі Старокостянтинова, так? Хмельницький, Ярмолинці, Київ, Чорний Острів, Красилів. І все одно така родина. На концерті що буде звучати, що почує глядач? Будуть звучати пісні, власне, оті, які ми виконуємо. У зоні АТО буде дуже багато світлин, які будуть своєрідно ілюструвати. Ну, тато все фільмує, все фотографує, тому нам буде що показувати. Ну, він же фотокор, так? Так, звичайно, він наш фотокореспондент. Потім всі бачать його очима, оте, що ми бачимо. Те, що відбувалося. Тому буде цікаво, буде якісно, оскільки всі волонтери нашої творчої сотні – це професійні співаки і музиканти. Я маю надію, що нам вдасться донести частинку своїх емоцій, от тих емоцій, звідти привезених із Донбасу, до усіх, хто буде у залі філармонії. Тому запрошую, приходьте, давайте ми цей вечір проведемо разом. І потім оці емоції, якими ми поділимося, ми завеземо знову ж таки хлопцям, дівчатам. Це має бути 15 березня. О 18:30, так, вхід вільний, концерт. В обласній філармонії. Так. Концерт безкоштовний, концерт «Дарунок», концерт «Звіт», ось так. Угу. Оксан, як ви оцінюєте от такий вираз «Добро має бути з кулаками»? Ой, не знаю, наше добро з піснею. Мабуть, має бути. Мабуть, має. У деяких ситуаціях інакше просто не вийде. Але концепція і принцип творчої сотні – це саме добро з любов'ю. І серія концертів наших навіть, які відбулись там по всій зоні АТО, називаються «З любов'ю заради миру». Uh-huh. От ми з любов'ю заради миру їдемо. І ми переможемо, тому що цей концерт, який в Хмельницькому буде, от наше гасло, наш такий меседж, наша фінальна пісня, яку ми завжди виконуємо, ми переможемо. До речі, фрагмент саме виступу з такого нетрадиційного концертного майданчику в зоні АТО, і саме з цією піснею, яка вже стала гімном вашої творчої сотні, ми зараз можемо теж подивитися. Давайте. Ну,
варто зауважити, що концерт відбудеться 15 березня в Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. «Ми переможемо», таку назву має концерт творчої сотні «Рух до перемоги», яку очолює Оксана Радушинська. Оксаночка, залишається тільки наостанок ваші побажання. Дякую щиро за зустріч, за спілкування. Запрошую також усіх провести ось цей вечір 15 березня разом. А побажання, мабуть, буде побажання таке, як я говорю в зоні АТО. Говорю хлопцям, щоб вони, хлопцям, дівчатам, щоб вони знали і розуміли, що ми їх не кинемо, а вони ні за що не кинуть нас. Давайте будемо єдиними, давайте будемо триматися ось так міцно, тому що це наш час, це наша Україна, це наша війна, в якій ми обов'язково маємо перемогти. Оксана, я вам дуже дякую за участь у програмі. Хочу побажати вам сили. Вона у вас є, але от ті добрі справи, які навколо вас відбуваються, і знову ж таки, завдяки вам, вона її ще примножує, цю силу. Я вам дуже-дуже дякую. Дякую щиро, дякую навзаєм. Дякую. Дуже приємно спілкуватися. Дякую, Оксана. Ну і дякую нашим глядачам, ви дивилися програму «Під абажуром». Ми переможемо і не зламаємось. До побачення.